І куди інвестувати, це вже питання вибору інструментів, які не на першому і навіть не на другому місці. Фінансове планування це нове для Сполучених Штатів теж. От чи дійсно, чи так, які ще популярні активи в великих кількостях є на оцих пенсійних рахунках американців? Идет на улице и стучаться в дверь экономист и собака. И вот чем они отличаются? Топ-3 фінансових порад для тих, хто прибув, хто починає вже будувати нове життя в Америці. Поэтому то, что происходит сейчас, это абсолютно неважно. За 20 лет будет еще, может быть, не одна рецессия, и не один раз так маркет поднимется вверх. Всім привіт на сімейному бюджеті. Я познайомився з дуже цікавою компанією в США. Це мої колеги, фінансові консультанти, які ось давно дуже живуть і працюють в США, надають там послуги фінансового планування. І ми вирішили поговорити про українців в Штатах, але я думаю, українцям в Україні це теж буде дуже корисно. Ось як планують в Штатах, куди інвестують, які там використовують плани, податки і так далі. У нас в гостях сьогодні Михайло американською Майкл Шефір. Він є CFP, це така професійна кваліфікація фінансового консультанта в Штатах, і він дуже давно в цій професії. І я повторюсь, що ціла компанія, де є ось українці, які надають фінансові послуги. Михайло, дякую, що завітали до нас на сімейний бюджет, і розкажіть трошки про себе, про свій професійний шлях. Любомир, по-перше, ця програма не є керівництвом до інвестування. По-друге, заздалегідь прошу вибачення за свою не зовсім ідеальну українську мову. І по-третє, дуже вам дякую, Любомир, за можливість бути корисним українцям в такий нелегкий час. Про себе я один із партнерів, засновників компанії, яка займається фінансовим плануванням. У нас офіси в Нью-Йорку, і Флориді, разом з моїм бізнес-партнером Євгеном, який був неодноразово визначений відомим журналом Forbes, як один із кращих професіоналів з питань індивідуальної фінансової безпеки, ми поділяємо, мабуть, 40 років спільного досвіду. Більшість наших клієнтів це виходці з Радянського Союзу, їх діти, і знов прибулі з України, з інших пострадянських республік. А також Східної Європи. І скажіть кілька слів про CFP, можливо, Certified Financial Planner. У вас багато інших кваліфікацій, але це найбільш ближче до фінансового планування, так розумію. So CFP is a designation for people who want to study financial planning in different areas like taxes, investments, retirement plans, protection, insurance. Business planning and family planning. Very broad and well-rounded planning for families, business owners and at different stages of their life. Фінансове планування це нове для Сполучених Штатів теж. Та я думаю, що і наші глядачі розуміють англійську. Я перепрошую глядачів. Ми будемо так міксувати постійно мови, тому що Михайло, хоча народився в Україні, але давно живе в США, і тому якби часом і мені часом легше фінансові терміни насправді сказати англійською. Я би хотів тут, от якраз поговорити трохи про фінансове планування для middle class. Та от в нас дуже часто в Україні до нас приходять там люди з українського middle class та середнього класу і запитують там, куди мені інвестувати 10 тисяч доларів. І ми їм там пояснюємо, що спочатку фінплан і так далі. І куди інвестувати, це вже питання вибору інструментів, які не на першому і навіть не на другому місці. Ось розкажіть, як у вас відбувається цей процес фінансового планування, можливо, з яким типовим запитом приходить клієнт чи родина клієнтів, і що ви в результаті їм даєте, ось там, не знаю, перших місяців співпраці.
22 травня стартує наш курс на Прометеус інвестиції для початківців. Я вас всіх запрошую, даю в лінку детальну програму, а також відгуки випускників курсу, їх там понад 150. Ми отримуємо багато схвильних відгуків у 22 році. Покращує цей курс, це 8 живих вебінарних модулів. Це груповий кейс-стаді, це домашка, це табличка. І також ми поговоримо про світовий фондовий ринок як основу вашого інвестування. Звісно, про прості інвестиції в Україні теж, про податки, про страховий захист родини, про фінпланування цього всього спочатку і в кінці про щастя. Тож це дуже такий об'ємний курс, але ви будете навчатись 4 тижні. Та? Тобто це недовго, це якраз для того, щоб ви почали інвестувати. Або якщо ви зробили один перший крок і вам трохи страшно, то зробити другий, третій крок. Приходьте. Фінансове планування для середнього класу сім'ї включає в себе такі кроки, як перше – це розуміння фінансового стану клієнта. Ми повинні знати, де вони зараз знаходяться фінансово. По-друге, допомагаємо в уточненні фінансових цілей. Де ця сім'я в бажає бути в майбутньому. Слідуючий наш шаг – це обробка фінансової інформації і підбор різних стратегій для того, щоб цю інформацію запустити в життя. Слідуючий шаг у нас – ми розказуємо клієнтам о нашій стратегії, намагаємося максимально просто і легко об'яснити, як вона може працювати. І слідуючий шаг – це вже виконання якихось стратегій, воплощення їх в життя. И следующий шаг – это следить за этим планом, чтобы все действительно идет по плану, или нужно делать какие-то коррекции. Для каких-то семей люди хотят достичь целей, таких как подготовиться к пенсии. Для каких-то это набирать средства на образование детям. Защититься от несчастного случая или неожиданной смерти. Уменьшить какие-то налоги или риски, которые могут быть связаны с финансированием. Поэтому у каждого своя цель, и мы пытаемся разобраться, что для людей главное, объяснить им основы. У нас как бы есть пирамида, устойчивая такая фигура сервисов, но это не пирамида, которая финансовая пирамида, которая имеет негативный оттенок. Я имею в виду сервисы, которые мы предоставляем, потому что очень часто вкладывать единственные деньги не совсем правильно, потому что могут прийти какие-то обстоятельства или наоборот возможности, и то, что вы вложили, нельзя вытащить в определенный срок, и при этом вместо того, чтобы получить какую-то прибыль, только теряют. Поэтому мы всегда смотрим на ситуацию, есть ли у вас какие-то запасы, например, от 6 до 12 месяцев, если вдруг вы потеряете работу, если вдруг какие-то неожиданные расходы появятся, или наоборот, надо будет срочно куда-то вложить под очень выгодный процент. Есть ли у вас такие запасы? Только после этого мы говорим, что да, может быть, следующим шагом мы можем уже следующие как бы деньги инвестировать в какие-то долгосрочные проекты, которые могут принести немножко больше прибыли. Окей, Михайло, про фінансове планування зрозумів. Ви сказали про пенсію. Ось, а який розмір пенсії розумний для Америки? Та ось в нас, наприклад, дуже багато клієнтів закладають десь від 3 до 10 тисяч доларів пенсії. Ну, я б сказав, навіть іноді 2, там 2-10 тисяч в місяць. Я розумію, що там Флорида і якесь там маленьке містечко десь в штаті Теннессі можуть сильно відрізнятися, але все-таки от який бажаний комфортний рівень пенсії, щоб жити в США, потрібно собі спланувати? Кожен вирішує для себе це питання. Більшість наших клієнтів планує мати можливість витрачати стільки ж грошей на пенсії, скільки вони заробляли, коли вони спрацювали. Для однієї сім'ї це декілька тисяч у місяць, а для деяких це декілька мільйонів у рік. Ну, я думаю, що щасливий той, хто задоволений тим, що має. У нас дійсно великий розброс в Нью-Йорку, кстати, в Флориді теж, це дуже недешевий штат. Наверное, 2-3 тисяч доларів буде недостатньо, щоб прожити в цих штатах. Но в каких-то штатах, як ви сказали,
Теннесси и так далее. Этих денег может вполне хватить. Кроме того, есть люди, которые путешествуют бизнес-классом, есть люди, которые путешествуют в своих машинах. Это тоже абсолютно разные расходы. И есть люди, которые пользуют только органическую еду, а есть люди, которые покупают что подешевле, потому что возможности, может быть, нету, или они просто так относятся к своей еде. Поэтому у меня есть много клиентов, которые каким-то образом живут даже в штате Нью-Йорк на 2-3 тысячи долларов в месяц, и я знаю те, которые не могут себе позволить жить на 20-30 тысяч в месяц в этом же штате. Поэтому, я говорю, у каждого своя ситуация, и мы никого не осуждаем. Каждый должен быть кузнечиком своего счастья. Так, ну, принаймні ми знаємо, що 2-3 тисячі – це такий прожиточний мінімум, який комусь все-таки вистачить. Бо в мене, в мій пенсійний план, я закладаю мінімум 2 тисячі, але якраз з планом того, що ми будемо жити на старості в Україні, я розумію, що якби ми планували Америку, то все-таки варто закласти більше. Окей, ми коли з вами знайомились, говорили там про 401k-плани, ну, ми не будемо там сильно нашим глядачам розказувати, що таке 401k там, чи інші, бо це там окрема розмова, і вони можуть це почитати, але от мені цікаво, ви адмініструєте багато 401k-планів, і ну, є такий стереотип, там, да, що американці інвестують тільки в S&P 500, або там в S&P 500 плюс US Treasuries. От чи дійсно, чи так, які ще популярні активи в великих кількостях є на оцих пенсійних рахунках американців? Я думаю, що це стереотип в Америці проїсходить. Популярні опції – це добре диверсифіковане інвестиційне портфоліо, яке може включати S&P 500, Treasury Bills, а також акції, облігації інших компаній, міжнародних компаній, вклади в нерухомість, золото, нафту та інші фінансові продукти. Дуже популярною опцією є Target Date Fund. Це такий фонд, який становиться консервативним, як ви наближаєтесь до пенсії. Для молодих людей він дуже агресивний, для тих, кому залишилося 5 чи 10 років до пенсії, становиться більш консервативним. Більш консерватив, маєте на увазі, що там більша доля облігацій стає, чи там ще якісь захисні активи? Різні варіанти. Часто це більша доля облігацій, абсолютно вірно. Іноді є средства, які взагалі абсолютно не зв'язані з маркетом. У нас є спеціальні продукти, банківські продукти, наприклад, називається Certificate of Deposit, або продукти страхових компаній, які називаються, може бути, Fixed Annuity, які абсолютно можуть бути не зв'язані з маркетом. Дают, может быть, более низкий процент, но зато гарантированный, как бы, синица в руке. Люди, которые, может быть, обожглись на маркете уже или имеют достаточно средств, им даже не надо больше рисковать, им надо, главное, не потерять. Многие из них, в принципе, хотят именно спокойствия, когда приближается пенсия. Для них уже не важно, сколько у них средств, им главное не возврат на их деньги, им главное возврат их денег. Поэтому очень важно для них, может быть, спокойствие и то, что они могут заработать что-то, но могут при этом потерять. Для них страшнее, чем просто деньги чуть-чуть работают, даже, может быть, теряют на инфляции, но во всяком случае спокойно. Поэтому у каждого своя философия. Некоторые, может быть, немножко опаздывают с накоплением на пенсию, они должны рисковать для того, чтобы хотя бы какую-то возможность иметь. А кто уже успел, может быть, и не стоит так сильно рисковать и иметь больше облигаций и больше продуктів, які не зв'язані з маркетингом. По пенсії логіка зрозуміла. От ще одна популярна ціль, там номер 2, номер 3 після пенсії – це освіта дітей. І ми тут чуємо в Україні, я маю на увазі, космічні цифри, там, да, 250 тисяч вивчити людину, там, дитину десь в Лігі Плюща. Ми чуємо, що інфляція от цього коледж набагато швидша, ніж типова інфляція. І ми знаємо, що багато зараз молодих українців в Штати переїхало. Ось які суми, як краще планувати на коледж? І чи взагалі is it worth, да? Чи воно взагалі варто цей коледж? Можливо, там можна просто професійну освіту здобути десь там в ком'юніті коледжі і цього вистачило.
Більшість батьків з колишнього Радянського Союзу та країн Далекого Сходу розуміють важливість хорошої освіти. Дуже важливо навчити дітей вчитися. Ніякі гроші не поможуть, якщо дитина не бажає вчитися. І моя порада батькам, якщо є така можливість, витрачати час, допомагати дітям з домашнім завданням в садочку чи в начальних класах школи. В середніх класах школи репетитори дуже допомагають. Спектр цін до навчання різниця від безкоштовного навчання до полумільйона за чотирьохрічне навчання в Лігоплощаду. То, що ви говорили, четверть мільйона – це вже застаріле поняття, вже півмільйона. Програма 529 є така в Америці. Ця програма може допомогти, а може і нашкодити. Це все дуже індивідуально. Навчання в коледжі дає обмежені практичні знання, показує, що молодий чоловік чи дівчина може навчатися. Також багато людей в коледжі будують особисті зв'язки. Навчання в коледжі ще потрібно. Так, ну, мені здається, ви сказали важливий момент, що це не тільки навчання, а й зв'язки, оця соціальна група, з якою ти там підтримуєш зв'язок багато років, да? Там друзі, однокласники. А це дійсно такий нематеріальний актив, крім диплому. Хочу подякувати нашим підписникам на Патреоні. Близько 50 людей вже підтримує сімейний бюджет. Ми проводимо там регулярні зустрічі, є там різні фішки, бонуси для наших підписників. І нагадаю, що кожен, хто нас підтримує на Патреоні, допомагає сімейному бюджету бути незалежними, думати в першу чергу про інтереси глядачів і потім про інтереси рекламодавців. Лінк в описі до цього відео. Підписуйтесь на нас на Патреоні. Многие родители, когда помогают своим детям выбрать школу, именно смотрят на такой момент, как что не только какие знания получит ребенок, а с кем он учится. Эти люди, которые балбесы, так скажем, или эти люди, которых есть, может быть, богатых семей или успешных семей, у которых, может быть, есть тоже потенциал стать довольно успешными и, наверное, нетворк таких людей поможет вашему ребенку, может быть, стать немножко выше на ступени, чем нетворк людей, у которых такой возможности нет. Тоже очень важный момент в Соединенных Штатах. Некоторые школы немножко увлеклись политикой и становятся очень-очень радикальными в левую или в правую сторону. И просто до парадокса доходит, когда очень дорогая школа в Лиге Плюща настраивать детей богатых родителей, которые могут позволить своему чаду учиться в таких школах, против этого же родителя, потому что у него есть деньги. Поэтому очень важный момент сейчас в Соединенных Штатах, не везде, но в некоторых школах, смотреть, если у школы есть философия того, что они слишком увлеклись социальными какими-то равенствами и просто, может быть, перегибают палку, может быть, подумать, хорошо ли, если ваш ребенок на канікули і почнуть бунтувати. Так, цікавий момент, який ми звідси не відчуваємо. Ми там тільки чуємо про губернатора Флориди, який там, я так розумію, активно претендує на президентство. Я чув щось там про школи, але от таких нюансів, мабуть, ми звідси зовсім не відчуваємо. Бачите, вони впливають на вибір школи. Про губернатора Флориди Дестантіса я хочу сказати, що кілька місяців тому він наказав, щоб у школах вели курс фінансової грамотності. Це перший штат, Флорида, перший штат, який вводить обов'язково цей курс в школі. І я бажаю, що інші штати приєдналися до цієї ініціативи. Тому що фінансова грамотність – це важлива частина нашого життя. Так, ну, значить, це досить прогресивно в Флориді. От, і цей прогресивний кандидат президента з точки зору фінансової грамотності.
Окей, Михайло, я знаю, ми поговорили трішки про планування. Давайте ще про американську економіку. Ну, коротко, тому що там це теж можна годинами говорити, але ви маєте клієнтські портфелі, якось їх позиціонуєте. Ось минулого року я багато чув soft landing, та що може таки бути, що ФРС підніме ставки, якби і нічого поганого не станеться. Зараз уже я інший наратив чую. Mild recession, що все-таки падіння економіки невідворотнє, але це буде mild, там кілька кварталів і нічого катастрофічного в 2008 році. Дайте, будь ласка, ваш погляд на перспективи цього року, і якщо можна, ну, хоча б кілька слів, як ви позиціонуєте портфелі клієнтів до цього. В Америке есть такой анекдот, когда дождь идет на улице и стучатся в дверь экономист и собака. И вот чем они отличаются? То есть, когда открываешь дверь, собака перестает плакать. То есть экономисты такие люди, которые часто находят что-то плохое. Поэтому в экономике определение рецессии – это когда два последующих квартала идет спад в экономике, в государстве. Если следовать этому определению, в Америке уже давно рецессия. В 2022 году спад был в первом, и втором, и в третьем квартале. Так что официально рецессия, она уже есть. Если кто-то говорит про mild recession, severe recession, это уже началось. Очень часто люди, когда говорят про экономику, они не совсем имеют в виду экономику, они имеют в виду stock market. На самом деле stock market очень часто впереди идет экономики, и он показывает, что будет с экономикой через какой-то срок. То есть то, что было в прошлом году в stock market, и вы, наверное, знаете, что stock market в Соединенных Штатах упал, ну и по всему миру практически упал. Это показывает, что, наверное, будет в этом году. Так что не факт, что stock market упадет в этом году, но, скорее всего, это практически стопроцентно, что будет какая-то рецессия, то есть какое-то падение экономики небольшое. Сейчас на самом деле Федеральный резерв пытается достаточно успешно побороться с инфляцией, которая была основной проблемой. И сейчас уже уровень учетной ставки, то есть ставка, которой банки могут одалживать деньги у Federal Reserve или у друг друга, достиг 5%. Это на самом деле ничего ужасного нету. В 70-х, 80-х годах такая ставка достигала 21%. И самая большая проблема была, из-за чего это случилось, это из-за проблем с рынком труда. И не хватало специалистов, не хватало работников Соединенных Штатов. И вынуждены были компании увеличивать очень сильно зарплаты, и это привело к огромной инфляции. И Federal Reserve, достаточно грамотно изучая историю, хочет не допустить такой же ситуации сейчас. У нас очень низкий уровень безработицы, только 3,5%, это исторически очень низкий уровень. И на каждого человека, который сейчас пытается найти работу, есть 5 новых рабочих мест. Поэтому люди могут требовать больше зарплаты, что опять может привести к инфляции. Federal Reserve создает условия, когда компаниям невыгодно, может быть, нанимать новых работников или хотя бы заморозить так называемый hiring, то есть когда набирают на работу. И я надеюсь, они тоже достигнут своей цели. Многие экономисты, которые у нас не перестают плакать, сходится во мнении, что в принципе еще может быть один разок Federal Reserve поднимет учетную ставку на квартал, на одну четверть процента, и после этого, скорее всего, остановит увеличение учетной ставки, и даже, может быть, к концу года или началу следующего начнет даже понижать учетную ставку, потому что задача Федерального резерва довести эту учетную ставку до приблизительно 2%. Сейчас, как я вам сказал, это около 5%. То есть она сейчас немножко выше, но приблизительно уже на пределе. И будет ли инфляция или не будет ли рецессия или не будет, на самом деле для наших клиентов мы пытаемся донести, что это абсолютно не важно. Для большинства клиентов мы планируем не на сегодняшнюю ситуацию, хотя есть такое понятие, как recency bias. То есть люди делают решение,
исходя из того, что происходит прямо сейчас. Но это очень часто не важно. Надо смотреть, какие цели у людей. Очень часто цели включают накопление на 10, 20 или больше лет вперед. Поэтому то, что происходит сейчас, это абсолютно неважно. За 20 лет будет еще, может быть, не одна рецессия. И не один раз так маркет поднимется вверх. Поэтому пытаемся людей немножко сфокусировать на то, что им нужно достичь, а не на то, что происходит сейчас. Но некоторые люди не хотят нас слышать и, соответственно, становятся или более консервативными, или не хотят инвестировать в маркет, покупают популярные сегодня инвестиции, такие как Treasury Bonds. Но я напомню, что в каком-то году S&P было очень популярно, в каком-то году было очень популярно покупать криптовалюты. Многие из этих вещей, они не могут постоянно быть лидерами или постоянно давать удовольствие своим инвесторам. Поэтому мы пытаемся донести для наших клиентов, что well-diversified, то есть очень хорошо разбросанное портфолио по разным отраслям, таким как зарубежные стаки, акции, облигации, real estate, золото, как я говорил раньше. И какой процент в каждый из этих секторов нужно вложить, это обычно определяют специалисты, которые могут посмотреть, где больше возможностей в этом году. Но портфолио должно быть очень организовано и разбросано по разным частям, чтобы уменьшить риск и чтобы заработать то, что будет хорошо себя вести не сейчас, а завтра. Поэтому мы не сильно меняем портфолио сейчас нашим клиентам из-за того, что происходит сейчас. Мы меняем только если у них что-то происходит в жизни. Например, ребенок родился новый, или наоборот, родились люди, или приближаются к пенсии и уже доходы поменялись, или наоборот увеличились, или уменьшились, мы тогда делаем какие-то изменения. Маркет упал или поднялся, мы стараемся этого не делать. За это делают обычно портфолио-менеджеры. Дуже знайомі техніки для нас. От, окей, ну, мені так звучить, що якщо S&P 500 в першому кварталі вже навіть виріс плюс 7, то поки що такого Армагеддона і ніхто не очікує там якогось великого падіння. Але був оцей нервовий момент з банками, там Silicon Valley Bank, Signature і ще якийсь один, Silvergate, здається. І там навколо First Republic, Вихмарки, ну і ясно, що всі якби там переживали відтік коштів з депозитів. От як ви вважаєте, оцей банк ран, так званий, він це вісник Армагеддону? Чи ця ситуація вже відіграна, там ФРС втрутився і в принципі нічого страшного далі вже з банками не відбувається? На самом деле проблема з некоторыми банками, це було благословення для многих инвесторов. Это было напоминанием, что не нужно все средства держать на одном и том же счету одного и того же банка. Я очень рекомендую людям держать на счету не больше суммы, которая гарантируется федеральным страхованием вкладов. А это сумма в 250 тысяч долларов в Соединенных Штатах. У нас есть очень большое количество банков, есть специальные аккаунты, которые разбрасывают вам, один аккаунт, который разбрасывает счет, который разбрасывают по 30-40 разным банкам. Поэтому не делайте просто глупости. Что случилось с этими банками? У них были просто проблемы с управлением. Это не была проблема с банками, это была проблема с конкретными учреждениями, которые немножко неправильно принимали решения. Это было около месяца назад, вовремя вмешался Treasury, казначейство, и потушило этот пожар. Как раз вот на этой неделе, на прошлой неделе, большие банки, у нас есть несколько очень-очень больших мегабанков, такие как Chase, Bank of America, Citigroup и так далее, они объявили о своих результатах, и почти у всех очень-очень хорошие результаты, большое количество новых вкладчиков, наверное, которые были напуганы в маленьких банках, но также очень хорошие результаты их деятельности и никакого страха за их будущее на сегодняшний день нету. Маленькие банки тоже начали отчитываться, и большинство маленьких банков на сегодняшний день не имеет такой же проблемы, как эти банки, у которых просто принимались неправильные решения. Поэтому я надеюсь, что так называемый bank run это уже в прошлом, ну как минимум в прошлом квартале. Окей. Ви ж сказали там про 70-ті, коли там ставка ФРС чуть ли не там 21%.
Ось зараз ставка буде там 5-5,5 в цьому діапазоні, і певний час, якщо вона залишиться, от чи є такі історичні періоди, можливо, 1070-ті, як взагалі економіка при такій ставці себе поводить, і з точки зору боргів, тому що я так розумію, що і борги уряду США, їм треба більше відсотків тепер платити, та а дефіцит бюджету там величезний в Америці. Ось, проводячи історичні аналогії, як це може виглядати зараз? Ми вже говорили, що на самом деле цель Федерального резерву довести учетную ставку где-то до 2%. Поэтому я думаю, что то, что она сейчас в районе 5, это временная мера, буквально, может быть, на несколько месяцев, пока не успокоится инфляция, пока не успокоится рынок труда и как-то не сбалансируется. После этого Федеральный резерв будет опускать свою планку, потому что рейт 5% достаточно нехороший для многих индустрий, таких как строительство, таких как покупка жилья, когда очень высокий процент на приобретение на жилье, для все, что с этим связано, в принципе, а с строительством связано приблизительно 30% экономики Соединенных Штатов. Поэтому я думаю, что как только будут какие-то просветы с тем, что рынок труда стабилизировался, мы вернемся на какой-то уровень, который может быть, не такой низкий, как был 2 года назад, когда ставка была почти нулевая, но я же говорю, в районе 2% нормальный, хороший уровень, когда и люди, которые хотят положить деньги в банк, хотя бы что-то зарабатывают, и люди, которые хотят инвестировать, могут достаточно низкий процент одолжить и вкладывать в экономику себя и то, чтобы у всех было все лучше. Так, я думаю, що ми не будемо вже далі йти в макроекономіку, да? Хоча якщо нашим глядачам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, який ваш погляд на американську економіку, та чи вам відкликається те, що розказує Михайло, чи, можливо, ви чекаєте там великої кризи, якщо чекаєте, то чому? Ну, всім нагадую про лайки, да, тому що YouTube більше покаже просто це відео, якщо ви поставите лайк. Михайло, останнє питання, дуже корисне, я думаю, та на завершення. А от багато, я не знаю, скільки, ми нема статистики, я думаю, що сотні тисяч українців новоприбулих в США, десь вони трохи в стресі, але тим не менш від стресу виходять, знаходять роботи, благо їм дали можливість офіційно працювати, дали там social security number. І от які фінансові поради там, давайте топ-3 фінансових порад для тих, хто прибув, хто починає вже будувати нове життя в Америці? Поради для олігархів буде дуже відрізнятися від поради до біженців. Якщо у вас є кошти, то знайдіть професійного податкового консультанта. Я думаю, що це по-перше. Не поспішайте інвестувати усі кошти одночасно і не вкладайте усі яйця в одну корзину, як ми вже казали. Для людей з меншими можливостями в Америці багато організацій безкоштовно проконсультують, як тут жити. Може зробити якісь документи, якщо потрібно, і можливо, як зробити поліс медичного страхування. Як можна підняти свій левел англійської мови, як навчитися на потрібну професію. Потрібно пам'ятати, що Америка – це не поле чудес. Це країна з великими можливостями для тих, хто працьовитий, терплячий, може навчатися і з належною повагою ставиться до грошей. Так, дякую вам за такі поради чудові. Я можу від себе додати, що ще Америка – це країна, де платять податки. Тому хто приїхав туди з українською культурою, там якихось кеш, зарплат в конвертах, то я думаю, що це пора припиняти і вчитися жити в цивілізованому світі. Це, мабуть, теж важливий аспект. Всім нагадую про лайк. Михайло, дякую за ваш час і дякую вам за цікаву розмову. Дякую.